Тут міста, країни, скелі, океани і пустелі, гори, ріки і моря. Мандрувати буду я. Щоб по світу мандрувати, не виходжу я із хати, не сідаю у автобус, а беру у руки, що, дітки? Глобус. Глобус – це копія нашої планети. Такою її можна побачити з космосу. На глобусі, як і на планеті, є океани, моря, гори, ліси, пустелі. Але вони не справжні, а намальовані. І щоб ми з вами могли роздивитися і вивчити, що є на планеті Земля. Дітки, підкажіть, які кольори є на глобусі? Багато блакитного, жовтого, є коричневий та зелений колір. А що означають ці кольори? Блакитний що означає? Так, це вода. Жовтий та коричневий – це суша, молодці. А чого на планеті більше? Води чи суші? Води, молодці. А які водоймища є на планеті? Річки, моря, океани. Ученим військовим незручно носити з собою глобус, тому вчені винайшли карту. Карта, дітки, це зображення поверхні землі на папері. Люди не відразу намалювали карту землі і не відразу створили глобус. Давні люди уявляли землю іншою. Спочатку люди думали, що земля тримається на 3 слонах, які стоять на великій черепасі, або що земля просто плаває у воді. Дітки, а як насправді утворилася земля? Давайте ми з вами дізнаємося. Дуже давно не існувало ані інших планет, ані планети Земля. У космосі панувала чорна хмара з розпеченого пилу та газу. І поступово хмара охолола, і пил та газ почали притягуватися одне до одного. І так утворилася у нас планета Земля. І так поступово Земля стала великою кулею, яка обертається навколо Сонця. З часом на поверхні утворилася земна кора, а навколо планети – атмосфера, повітря. Планета обертається не тільки навколо Сонця, а й навколо себе, тому на Землі змінюються пори року та частини доби. Дітки, а вам подобається наша планета? Мені подобається. А чим вам подобається наша планета? Дітки, а знайдіть серед зображення різних планет нашу планету – планету Земля. Дітки, про що ми сьогодні з вами говорили? Так, про планету Земля. А як вона утворилася? Дітки, а що винайшли учені? А чому учені винайшли карту? Молодці!